Знаурі сила лева перемовини ще одна теза, яка в інформаційному просторі періодично з'являється, що в якийсь момент все ж таки якісь перемовини можуть бути, і треба буде завершувати цю війну? Ваша думка? Ну, по-перше, це ну це окремо взагалі велика тема про перемовини і можливий формат. Але як ви вважаєте, чи можливо це взагалі зараз, при яких умовах? І о, чому зараз ну знову ж таки в контексті там загострення влітку, говорячи, а от там середина 25-го року ми вийдемо на якусь ситуацію на фронті, коли для нас буде зручний момент, щоб про щось говорити, на сьогоднішній день нам немає з чим сідати за стол перемови. А, Абсолютно очевидно, що рано чи пізно дійсно про щось доведеться говорити. Проте ми собі зможемо дозволити сідати за стіл переговорів виключно в той момент, коли в нас будуть сильні позиції. Сьогодні, як би ми не хотіли, як би ми собі там не будували свої ілюзії, але сильних позицій у нас немає, в тому числі і на фронті, їх сьогодні немає. Слабкість західу в цьому теж абсолютно ніяк не допомагає. Тому як тільки ми здобудемо на полі бою, або дипломатично, або вже в світовому масштабі, так, якщо ми здобудемо усі сильні позиції для того, щоб сідати за стіл, це можна робити. До того слабкий за столом ніколи не диктує свою мову. Він ніколи не говорить, як буде. Він сідає слухати, йому диктують умови. Тому е я не хочу, е щоб ми сідали слухати, щоб нам е диктували умову. Для цього нам доведеться боротись, вибо виборювати собі сильні позиції, і лише тоді можна буде про щось говорити.